Розкажіть нам, будь ласка, яка оперативна ситуація, зокрема, на вашому напрямку, ну, дійсно, з приводу боєприпасів? Те, як застосовується артилерія окупантів, це бомбардування, це засипання, це руйнація, це, от, власне, те, що тільки на Бахмутському напрямку, величезному, в декілька десятків кілометрів, якщо не в сотні кілометрів, оця вся і ближні, і дальні тили, колись мирні населені пункти, зараз засипаються боєприпасами, артилерією, бомбардуються і рівняються, і знищуються місто за містом, як були знищені Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанське, на жаль, знищений Бахмут, на жаль, знищена Мар'янка, на жаль, знищена Авдіївка, і продовжують знищувати і Часів Яр, і села, ну, власне, села, які знаходяться на нульовій лінії, Білогорівка, Виїмка, Весела, від Хромова, від Іванівського, від Богданівки в напрямку Часу Яру, Кліщівка, яка звільнена влітку нашими побратимами зі Збройних сил України, Сил оборони. Тобто все, вся тактика російського командування по артилерії – це засипання боєприпасами. У них, на жаль, і інші диктаторські режими їм допомагають. Про те, що є інформація з Північної Кореї, надходять боєприпаси там з інших країн, третього там світу якихось, десь вони їх знаходять, десь купляють. Тактика застосування артилерією сил оборони, особливо та артилерія, яка нам надходить від західних партнерів, це високоточно. І ми прекрасно розуміємо, що ефективність артилерії – це тоді, коли той снаряд від 82-го калібру, від 82-ї міни, від 60-ї міни, закінчуючи от, власне, тими снарядами, про які зараз йде мова, 155-го калібру, є ще 105-й калібр, є ще відносно радянського зразку 122-й калібр, тощо і тощо. Тактика застосування того, що ми намагаємося, щоб цей снаряд 1, 2, 3, 4, 5 максимально близько до цілі, або власне в той окоп, в той в ту бронетехніку, в той склад ворожих боєприпасів, або поруч, або прямо пряме влучання зробив в ту одиницю бронетехніки, в ту ворожу гармату, і тощо, ворожа ціль, і знову ж таки нові або точні зразки західної артилерії дозволяють досягати так чи інакше цього результату. І завдяки цьому результату ми суттєво економимо в порівнянні навіть з окупантом, з нашим ворогом, боєприпаси. Тому, власне, от одним із пріоритетів артилерії, загалом артилерійських військ, це ведення контрбатарейної дуелі, контрбатарейної боротьби. Адже це не ми придумали, це давно було, ну, визначено, що під артилеристів береже кров піхоти, береже спокій наших побратимів, героїв піхотинців. І тут якомога швидше, якомога точніше задача відправити той 155-й снаряд, особливо розуміючи, наскільки доволі складно на дипломатичному рівні дається отримати силам оборони України загалом, навіть один, навіть два, навіть 10, навіть там одну поставку, одну партію тих 155-х снарядів. Але в порівнянні тисячі снарядів окупант випускає щодня по мирним територіям, їх складно полічити, ці обстріли. Пане Володимире, а чи можемо ми говорити у співвідношенні, скільки випускають снарядів приблизно на день окупанта і скільки можемо ми? Ну і запитаю вас про керовані авіаційні бомби. Як часто їх застосовують окупанти? Доволі складно говорити про співвідношення, тому що, знову ж таки, це, ну, певний такий підрахунок треба вести. Тут треба поговорити в першу чергу про ефективність застосування, тому що можна випустити і 100 мін з міномета, грубо кажучи, і вони нікуди не попадуть. А можна випустити 3 міни, і третя міна попаде прямо в окоп і знищить того. Тому, от, власне, але якщо так підсумувати, то перевага в кількості боєприпасів 1-3, 1-5 у. Але знову ж таки, завдяки нашій координації, навичкам, вмінням, тактиці, технологіям і багато-багато факторів, нам вдається тримати якийсь паритет, якусь ініціативу, і більшість атак ворога, вони розбиваються, вони знищуються, вони відбиваються зусиллями всіх сил оборони, всіх підрозділів, в тому числі зусиллями підрозділів артилерії, які
під час виявлення ворожих цілей на підході, на етапах накопичення, на етапах пересування ці всі цілі відразу ж відпрацьовуються. Тому, от, власне, така відповідь щодо застосування керованих авіабомб. На жаль, ворог їх застосовував, але, знову ж таки, доволі складно відзначити випрацювати якусь системність, тому що загалом всі сили ворога отримали загальну задачу вже протягом багатьох місяців максимально тиснути, максимально пробувати просуватись, максимально пробувати штурмувати. Єдине, що у них виходить тільки максимально втрачати свій особовий склад в цих спробах просування, спробах штурму, тому що, знову ж таки, коли ми бачимо якісь спроби ворога пересуватися, просуватися, накопичуватися, по ним всі підрозділи, і безпілотники, і артилерії, і кулеметники, і гранатометники в межах своєї можливості, своєї дальності стрільби відпрацьовують і розбивають всі ці групи ворога, будь-то малі групи ворога, просування, закріплення, евакуація резерву, чи то якісь великі групи ворога по там з бронетехнікою, з танками, тощо і тощо, якими вони пробують штурмувати. Та й, в принципі, дуже багато кадрів на багатьох ділянках фронту, в тому числі і на фронті, ділянці, де виконує задачі 4-та бригада Національної гвардії, як десятки і десятки розбитих бронемашин окупанта і десятки знищених. Я не знаю, на якому саме ви напрямку, але дійсно бачили інформацію і фото в мережі, що вони там ось у суботу величезний штурм робили під Авдіївкою. 48 одиниць техніки нарахували аналітики, і от вдалося нам частину тої техніки повністю знищити. Що це в них трапилося, що вони застосовують навіть вже таку для них дефіцитну техніку? Бо зазвичай у них йдуть піхотні штурми, а тут вони навіть уже залізо потягли. Вони дуже доволі часто використовують як легку бронетехніку, так і танки. Вони комбінують і в залежності від того чи іншого підрозділу, якому ставлять задачі, пробують то тут, то іншу тактику. То під прикриттям поганої погоди пробують малими групами, то можуть пробувати, знову ж таки, великі масовані штурми з застосуванням декількох одиниць, або навіть і десятків одиниць тої чи іншої бронетехніці. На бронетехніці сидить десант, який вони пробують довести на характері, на великій швидкості, пробують довести до позиції сил оборони, запригнути в передні траншеї, в передні окопи і пробувати таким чином просуватися. Але, знову ж таки, тут уже залежить від вогневої потужності, від координації, від злагодженості дій підрозділів сил оборони, від того, як ця бронетехніка і піхота ворожа, яка сидить на цій бронетехніці, десантці, розбивається. І, в принципі, тут в будь-якому випадку, коли є ціль, повірте, гармати сил оборони не мовчать.